У Дніпрі продовжують боротьбу з незаконними парковками. Зокрема, звільняють прибудинкові території від паркувальних блокувальників. Лише 2021 року їх демонтували більш ніж сотню. Програма очищення міста від таких пристроїв працює ще з початку 2019-го. Подробиці далі. Кілька хвилин роботи ломом і паркувального бар'єра як не було. Таких тут поряд із міською поліклінікою номер 2 – 5. І найбільші незручності від них – швидким, що не можуть через металеві конструкції припаркуватися. З деякими автомобілістами, що встановили паркувальні замки, комунальникам вдалося поспілкуватись. Їх попередили і розповіли про варіанти виходу із ситуації. Мы предупреждаем, выписываем припис. В течение 7 дней необходимо либо самостоятельно демонтувати їх, либо обратиться в комунальне підприємство. Автомобілісти, що самовільно встановили замки для паркування на Героїв 18, на приписи не відреагували. Тож комунальники конструкції демонтують самотужки. Далі замки підуть на металобрухт. До речі, паркувальні бар'єри в цьому місці викорчовують вже втретє за півроку. Перехожі зазвичай підтримують знесення таких установок. Ну, скаржаться деякі кажуть. Навпаки, що таки треба. Зазвичай скандалу з автомобілістами у комунальників не виникає, але цього разу його не оминули. Ось цей чоловік наїхав своєю автівкою на один із паркувальних пристроїв. Його попросили від'їхати. Є написано, що запрещається стоянка. Покажіть. Ну покажіть документи. Покажіть документи, що моя машина стоїть неправильно. Комунальники обіцяють, за цим паркувальним замком повернуться згодом. Та не факт, що вже за кілька тижнів тут не з'явиться новий. Купити блокіратор паркомісця можна від 400 гривень. А щоб законно встановити конструкцію, потрібно сплатити 1500 гривень. Ось така арифметика. Олександр Тушченко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».